На цьому місці о 6 ранку машиніст потягу, котрий рухався, побачив тіло підлітка, яке лежало між коліями. Чоловік повідомив правоохоронців. За словами начальника Держанянського відділу Хмельницької місцевої прокуратури Віталія Гринькова, о 1 годині 33 хвилини потяг Рахів-Київ відправився з Хмельницького залізничного вокзалу. У 2 годині 10 хвилин прослідував станцією Волоськ, не зупиняючись. 11-річний хлопець їхав на боковій полиці пласкартного вагону. 25 липня поблизу села Волоське Держанянського району на залізничних коліях виявлено тіло неповнолітнього хлопчика. Як пізніше з'ясовано, це житель Київщини, котрий повертався разом з групою однолітків з табору відпочинку у місті Яремче. Розслідування вказаного кримінального провадження здійснюється Держанянським відділом поліції. Процесуальне керівництво здійснюється Держанянським відділом Хмельницької місцевої прокуратури. Думали хтось із місцевих, каже волосківський сільський голова Антоніна Мельник. Повідомили, що така ситуація, показали мені на телефоні фотографію. Звичайно, страшна, то так зрозуміти неможливо було, чи то наша дитина, чи то не наша дитина, але суть в тому, що показали і такий біль, бо чиясь дитина. Віком сказали орієнтовно від 12 до 15 років, і зразу думка, Боже, не дай Боже, хтось з сільських підняла теж людей, щоб знали, на кого так могла подумати, що не дай Боже, щось сталося, але слава Богу, свої були в хаті спали, то заспокоїлися в тому плані, що не свої, але коли приїхали на місце і побачили то дитя, то дуже шкода, то дуже болюче. За словами Антоніни Мельник, тіло підлітка було без футболки та взуття, лише у шортах. Працівники поліції вже відкрили кримінальне провадження за даним фактом за двома статтями. Це стаття 276 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки або експлуатації, в даному випадку залізничного транспорту, а також за статтею 137 Кримінального кодексу. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Розслідування триває, слідчо-оперативна група також наша буде виїжджати до Києва, щоб ретельно оглянути вагон, у якому їхали діти. Наразі вагон, у якому їхав 11-річний киянин, а також попередні та наступні вагони вилучили зі складу потягу Рахів-Київ. Там триває слідчі дії, розповідає заступник директора департаменту пасажирських перевезень «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. Версію, що провідник не зачинив на спеціальний ключ двері вагону, відкидають, як і версію, що рухомий склад потягу несправний. Стосовно входів і виходів, вони всі замикаються на так званий спеціальний замок, тобто з ключем, і відкрити його без цього ключа нереально. З першого погляду все звично, традиційно, ніяких відкривань не було. Знову ж таки, зараз там проводять слідча оперативна група. Як тільки слідча оперативна група закінчить свої дії і надасть нам доступ до цього вагону, звісно, наші фахівці його знову ж таки ще раз оглянуть, наші вже фахівці, для того, щоб подивитися. Але зараз працює слідча оперативна група, ми туди не допускаємось. Михайло Жили, Володимир Зайчуковський, новини.